На подвір'ї художнього музею знайшли підземний хід. Першим його побачив охоронець. На моніторах відеоспостереження ми зафіксували, що на службовій стоянці стояв автомобіль і піднімається, передом автомобіль піднімається вгору. Асфальт провалився, а в ямі виявили підземний хід. Куди веде таємничий тунель, в музеї не кажуть. Утім, це не поодинокі випадки на території комплексу Мури. Що й не дивно, адже тут 4 століття тому був монастир домініканців. Це ще одне чітке свідчення, що оцей культурний шар монастиря домініканців, він багатошаровий. Ми не знаємо повноцінно про нього усього, як з археологічної, так і з документальної точки зору. Знахідка зацікавила дослідників історії міста. Олександр Федоришин каже, тунелі монахи використовували як комори. Це чіткий аргумент про те, що археологічні дослідження об'єкту Мури повинні продовжуватися. Продовжуватися задля того, щоб були зроблені правильні відповідні наукові висновки. Та для містян уже не таємниця, що сама Війниця побудована на підземних ходах, каже археолог та історик Ольга Грабовська. Таких у Війниці не перелічити. Виключний інтерес цікавлять саме підземелля, які в нас знаходяться на території комплексу Мури. Адже це, по факту, ну можна сказати, таке серце Вінниці, це, мабуть, що найбільш цікава з історичної точки зору пам'ятка. 7 років тому поруч із цією знахідкою в краєзнавчому музеї також відкрилось підземелля. Це одне з господарських приміщень єзуїтського колегіуму на кшталт сучасного коледжу. Саме тут куховарили студенти 17 століття. А ось свіже проваля – це вхід до тунелю. Він веде до Спасу Преображенського собору – старовинної споруди, яку звели багато років тому домініканці. Ми, звичайно, про цей хід або цей канал знали. І більше того, завтра планується зустріч з керівництвом області митрополита Симеона, на якій ми хотіли проінформувати керівництво області, керівництво міста і про цей хід, і взагалі про ті роботи, які проводилися. І хотіли запитати, що надалі буде проводитись на всьому об'єкті, на всіх мурах. Екскурсію підземеллям нам пообіцяли вже 16 березня. Тож куди ведуть таємничі ходи, розповімо в найближчих випусках новин. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Біта».